Вот там еще козочки, козлики и кабанчики. Пойдем кабанчики посмотрим. Вежа, медвежа. Ах, такая. Трампа-бам-пам. А, я не туда дошел. А, нет, туда, не туда. Тю-тю-тю-тю-тю. Боже, всі розмекалися, розблялись. Кацуня, да? Угу. Василинка, не збігай. О, малець. Не, треба хрюкати. Фу, а як ближче підходять, воняти починає. Ти глянь, як вони тут перерили. Угу. Та що тут? Коріння ж їдять. Урать не треба. Угу. Тут є що їсти їм, певно. Вони так поки сюди дійдуть, то... Є, диви. Ох. Вже надумає щось їсти дати. На. Такі волохати, так? Да? Угу. Бачу, вона риється. Кабанчик. А чого не підбігає? Що її тут не годують? Ось стоїть мале. Ні, він там далеко. Вже ці кури. Іди сюди. Це вже нормально хрюк? Хрюк-хрюк-хрюк. Поперебивали конкретно. На. А вон довго забудіться, так? На. Боже, кінець. Він, короче, думає, що тут нічого немає їсти. Хрюшка. Хрю-хрю-хрю. Хрю-хрю-хрю-хрю-хрю-хрю-хрю. Он більший. Зараз ще перескочить, дядя, візьме. Ні. О. Та вони ж не накидаються на людей. Та вони вже привикли до людей. Так. Ой, боже, кініс. Не бачу, вони думають, що нічого не має їсти. Треба було печеню хоч їм взяти. То їх не взяти, нічого кормити. Нічого не сталося, якби з'їли пряника. Тут не таке є. Ці носом риють і носом наріжуть. Yeah. Глянь, як він розриває там. О, хробака, які ці є. Такі ківок. Як бульдозер. Що вони там виїдають, я не розумію. Корми? Пішли, бо холодно, тому діти вже померли. Ні, не можна! Там калюша! Козя. Баранчик. Красавица. На. На. Козочка. Козя. Так. Вони карликові, інтересно. Ага. Яніки. Алло. Да. Такі важелі кури, я можу їх. Ой. Ну, то, конечно, все, як бежать, боже мій. Ну, звуть же. Ага. Півень зве. Ти лагну з папкою мами. Ти б'єш мамою? А це я поплаваю. Не трогай, вони б'ються, Кирюха. Ні, вони б'ють. Він не б'ється, той нормально. Може, там друга якийсь. Кирюха, не лякай. Кирюша, не лякай. Я роблю битися.